Молодь у сучасному світі розуміє важливість екології та природоохоронних заходів і активно долучається до різних екологічних акцій. Це стає невід'ємною частиною позитивних змін у суспільстві і способом впливу на сталість нашої планети. Так, учні одного з одеських ліцеїв за вилучені кошти зі збору пластикових кришечок придбали для українських захисників реанімобіль, 3 безпілотники та 1 FPV-дрон. Ми збирали кришечки для подарунків молодших класів, які робили самі з переробленого пластику. Ми збирали кришечки, коли відбувався збір на реанімобіль. Також ми впровадили систему розподілу сміття. У нас у школі досі стоять баки для розподілу сміття. Ми збирали макулатуру, збирали скло, пластик. Не раз проводили лекції серед молодшої школи, для середньої школи, для того, навіщо потрібно сортувати сміття. Ми разом збиралися з такі шкільні волонтери, їздили на міські пляжі, прибирали їх. Варто згадати про освіту та виховання молоді в сфері екології. Так, в Одеському ліцеї впроваджують спеціальні програми та проєкти, які спрямовані на підвищення екологічної свідомості серед учнів. Це викликає інтерес до природи та допомагає молоді бачити, як вони можуть особисто долучитися до збереження довкілля. У нас є цілий напрямок, це все, що стосується проблем Чорного моря, починаючи від прибережної зони, закінчуючи хімічним складом води, проблеми евтрофікаціями, безфосфатними миючими засобами і так далі. Тому в даному випадку, коли була проблема з епідемією, ми вирішили це питання завдяки тому, що ми побудували екологічний простір, у нас є біля школи. Це площадочка, яку ми використовували для того, щоб проводити уроки на свіжому повітрі, і завдяки цьому не буде скупчення людей в приміщенні і буде вентиляція дуже добра. Сміття – це не просто непотріб, це додатковий ресурс, який можна конвертувати в допомогу, запевняють екологи. Якби вся Одеська область збирала тільки макулатуру, то тільки на пункти здачі можна було отримати більше 300 мільйонів гривень на рік тільки з викинутого паперу. Але для цього треба налаштувати сортування, і тоді відходи перетворюються на ресурси і на допомогу економіці нашої країни. Якщо поглиблюватися в сортування, то, наприклад, якщо ви будете сортувати органіку, з неї можна робити біогаз, це аналог природного газу, і навіть в умовах, коли в нас обмежене постачання природного газу, ми робили розрахунки, що біогазу зі сміття вистачить для того, щоб повністю закрити додаткові потреби України в природному газі. Після переробки пластик можна використати для важливих цілей. В Одесі продовжують працювати фахівці, які виливають з пластику корпуси для дронів. Якщо в них вийде і вони ось цей баланс ваги БПЛА знайдуть, то ми зможемо пластик не просто здавати, а віддавати, щоб з нього саме робили БПЛА. Якщо ми кажемо про скло, то наші колеги б'ють скло, на ці гроші закупають FPV-дрони. Скло також не має межі в кількості разів переробки, з нього можна робити як тару для медикаментів, так і будь-які будівельні матеріали. Також в нашому університеті є новий напрямок досліджень – переробка відходів руйнувань. Це відходи від зруйнованих будівель, техніки тощо. Зараз ми дивимося досвід закордонних колег, і там чітко прописано, що 100% даних відходів може бути перероблено для потреб країни. Або як нові будівельні матеріали, або як ресурси для виготовлення нової техніки. Люди мають усвідомити, що вони є майбутнім нашої планети, і від них залежить її доля. Тому варто вже зараз брати відповідальність за свої дії та розуміти необхідність збереження природи для себе та наступних поколінь.